проекту «Сурмач на ратуші» 10 років. Правила дорожнього руху найчастіше порушують водії маршруток, таксисти та автомобілісти, які паркують авто на зупинках громадського транспорту. Виконком Чернівецької міської ради заборонив будувати торгівельний комплекс на проспекті Незалежності 131 в Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Виконком Чернівецької міської ради заборонив будувати торгівельний комплекс на проспекті Незалежності 131 в Чернівцях. Нагадаємо, місцеві мешканці виступили проти будівництва, оскільки запевняли, забудова займає більше місця, ніж це було заплановано. До того ж, за проектом тут повинен бути житловий будинок. Тому чиновники вирішили, поки комісія не завершить свою роботу, а прокуратура розслідування, заборонити будівництво. Забудовник насправді повинен був спочатку зводити на проспекті Незалежності 131 житловий будинок. Але поки будівництво велося, він звернувся до департаменту містобудівного комплексу з проханням внести зміни в генплан. Фахівці їх підготували, а сесія міської ради затвердила, тим самим дозволивши власнику земельної ділянки побудувати там торговий комплекс. Власне, ці зміни були внесені там в дужках, написано торговий центр. Тобто вони, користуючись тим, доробили проєктну документацію, таким чином визначили це як першою чергою. І ми маємо на сьогоднішній день окремий стоячий об'єкт. Мешканці навколишніх будинків, звичайно, проти такого сусідства, і аби залагодити конфлікт, головний архітектор міста запропонував виконкому відмінити попереднє рішення міської ради, тобто заборонити будувати там торгівельний центр. Департамент вважає, що на даний момент це найкращий вихід з ситуації для того, щоб взяти паузу і привести документацію до відповідного рівня. За проголосували одноголосно. Активісти, які боролися проти будівництва комплексу, задоволені, але не спокійні, бо впевнені, забудовнику таке рішення не сподобається, тому вони готові боротися далі. Ми знаємо, що протилежна сторона, тобто гіпербуд, має і буде подаватися, посилатися до суду, але занадто багато вагомих аргументів, щоб той суд виграти. І ми тішимося, що нарешті вже вирулили в законну площину. Перший крок ми зробили. Далі перевірки, далі впорядкування всіх документів згідно того, що пропонує Чернівецька міська рада, тобто комісія, тимчасово створена комісія, згідно тих потреб, які хочуть бачити мешканці на тій ділянці. Говорили на виконкомі ще про земельну реформу міста, ухваливши, що підготують до Верховної Ради України звернення з проханням внести певні зміни в законодавство. Вирішили одноголосно, що відтепер тендерний комітет очолюватиме заступник міського голови Марія Порчук. Обговорювали також можливість встановлення на вулиці Галицький шлях при в'їзді у Чернівці патріотичного пам'ятного знаку з написом «Любов і вдячність». Але зійшлися на тому, що спочатку варто детально розглянути проект і лише потім дозволити його встановлення. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, «Місцевий час». А от у Чернівцях найчастіше правила дорожнього руху порушують таксисти, водії маршруток та ті автомобілісти, які паркують свої авто на зупинках громадського транспорту. Такого висновку дійшли учасники робочої групи, які намагалися навести лад на міських дорогах. Бачите, один з другим і бачать, що є телебачення. Бачу, що тут з пов'язкою, бачу, що і їм все одно. Позавчора ми були в колокінаторі Чернівці. Бачать, що стоїть машина ГАІ. Стоять три роботника ГАІ. Стоять з пов'язками такі хлопці, що написано. Він собі заїжджає на пішохідний перехід, дає задню передачу, вже і стоять перед ним. І жує печеньє. Таких випадків порушень правил дорожнього руху та хамського відношення до обов'язків водія, кажуть громадські активісти, дуже багато. І порушують, кажуть вони, найбільше ті, хто за кермом щодня. Вчора було составлено 15 протоколів на таксі. Особливо таксісти, ви бачили? Ніхто, а таксісти раз під'їхали. Опять хто порушує? І бачать, що це просто наглость, невоспітаність і зверхносне відношення до ГАІ. Не надто приймаються правилами руху і водії маршруток. Чернівчани скаржаться, що вони часто зупиняються не біля бордюру тротуару, а посеред проїжджої частини або на пішохідних переходах. Водії пояснюють це тим, що на громадських зупинках часто стоять автівки, які і заважають припаркуватися правильно. Одного такого громадські активісти зловили на гарячому. До того ж, як виявилося, у нього при собі не було ні посвідчення водія, ні технічного документу на машину. Хлопець виправдовується. Документи забув вдома, а порушив правила ненавмисно. Так вийшло, що потрібно було зупинитися на декілька хвилин. Це хлопцеві не допомогло. Авто забрали на штрафмайданчик, зупинка звільнилася, але водії маршруток не поспішають виконувати правила висадки і посадки пасажирів. От немає нікого на зупинці, і він все одно під'їхав півтора метра до бордюра. Тому саме такі акції, кажуть і громадські активісти, і правоохоронці, хоч трохи допоможуть навести лад у місті. Це дуже дієво, бо один день приїжджаємо, другий день туди приїжджаємо, третій день приїжджаємо.
складаємо на тих водіїв, яким робили вже зауваження, і вони опять є. Ми приїжджаємо, вони опять складаємо вже на них протоколи, а вже на четвертий день приїжджаємо і вже бачимо одна машина, а не 10. А ще учасники робочої групи продовжують, як завжди, сподіватися на совість водіїв та на їхню відповідальність. Ми ж все-таки європейське місто. Давайте будемо виконувати всі правила, ті, які вивчили, коли ходили до школи, в автошколи. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Десять років щодня, рівно о 12-й годині, на ратуші звучить мелодія Марічки. Незважаючи ні на погоду, ні на настрій, ні на ситуацію в країні, Сурмач одягає свій кептар, бере музичний інструмент та сповіщає про те, що чернівці живуть, що тут поважають традиції та цінують гостей. Автор ідеї Сурмача на ратуші Василь Кіфяк розповів Майі Гуменій про нові проекти туристичної привабливості нашого міста. Ось таким ритуалом вже 10 років поспіль у Чернівцях зустрічають полудень на вежі ратуші рівно о 12:00. Щодня Сурмач грає мотиви Марічки. Щоб потрапити на вежу, Василь Козак долає більше 100 сходинок і каже, сил і натхнення в нього не бракує. Для мене як зарядка кожен день. Мені навіть на користь іде, що я піднімаюся. Тому що приходять от, сьогодні молоді з телеканалу прийшли, київські, наші. І я бачу, що вони дуже встають. До половини приходять і віддихають, а я можу 2-3 рази спуститися і піднятися. Щоб відзначити його працю чернівецького сурмача в ратуші, нагородили. Тим часом минуле, пригадав автор ідеї Василь Кіфяк. На початку листопада, значить, йдучи вечором пізно з роботи, значить, гарно освітлена ця площадка на ратуші, спонукало мене, а чому її не використати якимось чином для того, щоб для туризму була привабливою. Нині Сурмач на ратуші дуже приваблює туристів, які виявляють бажання подивитись на гру Василя Козака та чернівецькі краєвиди з гори. А в авторів цієї атракції вже є нові проекти. Зокрема, щоб ліхтарі на вулиці Кобиляйської о 19-й вечора узимку і 22-й улітку запалювали урочисто. Починатимуть ритуал із ліхтаря, подарованого ковалями на День міста. Несуть з собою драбину, йдуть мимо міської ради на вулицю Ольги Кобиляцької. І там цей фонар кований запалюють, спеціальними такими газовими сірниками або запальничками, і загорається цей фонар, після цього включається світло все. Автори проекту у такий спосіб хотіли б відтворити історію чернівців. У 1891 році саме на вулиці Панській уперше запрацювало освітлення на природному газові. Тож і двох газівників, які запалюватимуть як у давнину ліхтарі на вулиці Кобилянської, хочуть одягти у відповідну автентичну форму та каску із гербом чернівців. Майя Гумена, Ярослав Левицький, «Місцевий час». Чернівці у вісімці українських міст із відкритості та підзвітності громадянам міського голови, виконавчих органів та депутатів міської ради. Громадянська мережа «Опора» провела дослідження по усій країні, визначивши індекс публічності місцевої влади. Наше місто увійшло в першу десятку. Активісти «Опори» радять чиновникам і депутатам оприлюднювати більше інформації про бюджет, генеральний план міста та звітувати про свою роботу. 23 обласних центри, понад 700 запитів та 400 моніторингових візитів. Так, опорівці другий рік поспіль досліджують в українських містах рівень публічності місцевого самоврядування. Найбільш публічним у Чернівцях став мер, далі виконавча влада і найменший висоток набрали міські депутати. Критеріями стали прозорість, відкритість та підзвітність органів місцевого самоврядування. Міський голова, кажуть активісти, добре контактує з громадянами, однак про нього самого на сайті міської ради відомостей замало. Олексій Павлович Каспрук, він дуже часто взаємодіє із пресою і проводить постійно брифінги, і комунікує з виборцями, зокрема через мережу Facebook. Але немає таких моментів, коли, наприклад, міський голова створює якісь робочі групи для того, щоб конкретні питання вирішувати. Тобто, є ці робочі групи, але вони не є настільки масові, настільки поширена є ця практика. Бракує інформації і про підрозділи міської ради та комунальні установи, кажуть опорівці. Не всі структурні підрозділи, вони виставляють чітку інформацію про свою структуру і
власне, про те, в яких сферах відповідальності вони мають і в яких сферах відповідальності вони працюють. Інформацію про комунальні підприємства, про те, де вони знаходяться і чим займаються, майже не можна знайти. І крім того, потрібно на сайті розмістити і всі установи, які підпорядковуються міській раді. І найголовніше, відомості генерального плану Чернівців на сайті міської ради недоступні широкому загалу. Так само незрозуміло подається інформація про бюджет міста. Представники міської ради пояснюють це недоліками сайту. Наразі кажуть, його досконалюють, тому невдовзі городяни зможуть отримувати більше інформації. Ми хочемо, щоб мешканці міста змогли побачити не тільки бюджет, який був затверджений, а як він виконується, як мінімум кожний квартал, щоб було опубліковано звіт, і всі побачили, які цифри були в бюджеті, передбачалися на початку року, і як ми виконуємо бюджет кожний квартал. Окремо активісти наголосили про те, що депутати міської ради надто мало звітують про свою роботу на сайті. Усе це вивело Чернівці на 8-му сходинку по індексу публічності серед інших міст. Тобто відкритість і прозорість місцевих владників та обранців бажає бути кращою. Майя Гумана, Ярослав Левицький, «Місцевий час».Неймовірно талановиті. Напередодні Міжнародного дня сліпих відбувся 10-й ювілейний музично-поетичний фестиваль людей з вадами зору. Продемонструвати свої таланти у столиці Буковини завітали учасники з Республіки Молдова, Румунії, а також різних куточків України. Мама Фрунзе енвинд є дорултев, мама лакримата синд є. 13-річний Ніколай, котрий завітав на фестиваль із Молдови, старанно готується до виступу. Він виконуватиме композиції на 5 мовах. Хлопчик вже виступав на великих сценах Москви та Республіки Молдова, незважаючи на те, що з народження є незрячим. Я дуже люблю ці фестивалі і дуже хочу участвувати в них. Найголовніше для батьків, у кого є діти з проблемами, замітити вовремя їхні способності, які б вони не були, і дати дитину розвиватися, щоб він спробувався во всьому. Наприклад, Нікушор начал только с дудочки, но потом он влюбился в пианино, потом еще раз влюбился в скрипку. Ну как не дать ребенку такие образования, когда он сам хочет? Цього року у фестивалі «Буковинські візерунки» взяли участь понад 30 учасників художньої самодіяльності. Всі вони з різних куточків України, зокрема Львова, Луцька, Тернополя, Хмельницького, Івано-Франківська та Дніпропетровська. Дуже об'єднує, допустимо, наша Дніпропетровська область, Чернівецька область. Люди дуже зближаються. Ми, ну, багато друзів з'явилось. Чим більше фестивалів, тим краще спілкування. І взагалі, я думаю, що потрібно як можна більше таких фестивалів. До українських учасників цьогоріч вперше доєдналися ще й гості з Республіки Молдова та Румунії. Тож фестиваль отримав статус міжнародного. Вони взагалі дуже талановиті, і це для них надзвичайне свято, тому що вони збираються рідко. Рідко за різних причин. Це і фінанси, це і якісь обмеження у пересуванні, чи, можливо, задалеко живуть. Ви бачите самі, от ви дивіться, що робиться зараз, коли вони побачили якусь іншу державу, це для нас нове. Організатор міжнародного фестивалю «Буковинські візерунки» сподіваються, що такими заходами привернуть увагу до тих, хто втратив зір та опинився у важкій життєвій ситуації. А ще довели, що попри слабозорість і тотальну незрячість, можна розвивати таланти. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках, соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Всього доброго!